15 жовтня в Народному домі села Торки пройшов патріотичний захід «В пам'ять про полеглих повстанців», в якому взяли участь колективи художньої самодіяльності народних домів сіл Бешів і Забава та наші сусіди із народних домів сіл Княже і Шпиколоси Сокальського району, котрі прибули на запрошення торківських аматорів сцени. Україно, лише в милосердя. Наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі наші безсмертні. На початку концерту його учасників та глядачів привітав сільський голова Роман Коцько. Сьогодні ми відзначаємо такі дні, вчора і сьогодні відзначаємо саме основне наше свято, то є Покрови Богородиці, яка захищає нашу Україну своїм амфором. Також 75 років утворення повстанської української армії. Ой, ходить він годину, ой, ходить він друг, чекає допомоги пораненого. В концерті взяв участь хоровий колектив Бешівського народного дому. У виконанні бешівських хористів прозвучали пісні «Україно, молюся за тебе», «Червоно сонце сходить Україні», «Помолимось за мертвих і живих». Під супровід бандури проникливо прозвучала пісня про Лопатинського у виконанні сімейного ансамблю «Додиків». Вокальний колектив «Надвечір'я» із села Княжого, що на Сокальщині, задушевно співав «Ой, у лісі на полянці», «Рости, рости, черемшино» та пісню «О, матінко Божа». Чуть мовті на кашені,
Вокальне тріо із села Забава у складі Ольги Брановської, Наталії Казмірчук та Ганни Повторанової виконало пісні «Повіяв вітер», «Світить місяць» і «Димить туман». Запрошена до слова пані Надія Татарко, окрім емоційно-патріотичного привітання публіці, продекламувала вірша львівської поетеси Лесі Горової «Перемога». Наша львівська поетеса Леся Горова написала вірш «Перемога», який я зараз прочитаю. Ми просимо у Бога дні і в свята. Ми просимо зовсім небагато. Ми просимо єдиного у Бога, щоб відбулася наша перемога. Задля цієї світлої мети, заради України і народу, Бог допоможе нам цей шлях пройти і дасть за це високу нагороду. З великим захопленням сприйняли торківчани виступ вокального колективу «Мальви» з Народного дому села Шпиколоси Сокальського району, яким керує Марія Шкварка. У виконанні ансамблю прозвучали пісні «Розпрощався стрілець зі своєю ріднею» та «Ой, чути-чути стріл гармат». Тетяна Климчук продекламувала свого авторського вірша «Молитва за сина», котрий неабияк зворушив глядачів. Від ворожої кулі лихої у бою ти його захисти. Хрест недолі такої тяжкої поможи ти йому донести. Він пішов захищати Україну, саме пекло тієї війни. Поможи, щоб він там не загинув. Ти завжди його, Боже, храни. Автор книги «Торки. Історико-краєзнавчий нарис» Олег Матківський у своєму виступі згадав про криваві буремні події опору ОУН і УПА на теренах села і околиць, зокрема про геройську загибель його односельчан Ярослава та Ганни Коломаз. З глибокою шанобою він згадав у своєму виступі провідника ОУН Степана Бандеру. Це був символ України, який здобув це високе звання, цей образ завдяки способу свого життя, принципам свого життя. І, мабуть, не тільки самого себе, але й його родини, його батька, перш за все, Андрія Бандеру, який був замучений ще в 40-му році в Києві, після того, як совєтська армія вступила на терени Західної України, він був арештований і через рік був замучений в Жовтневому палаці, неподалік там, де Майдан відбувався, в Києві.
Олег Матківський яскраво продемонстрував односельчанам свої музично-вокальні здібності. Він майстерно акомпонував на баяні торківським співакам і сольно виконав пісню «Скоростріл». І ліс певний на шляху чотав, і ніхто не знає, що тут спочиває партизанна вага. І ніхто не знає, що тут спочиває партизанна вага. Скоростріл пухонько із тризубом шатка, і нічна зоря, даруй Боже молодій Україні. Ведуча заходу бібліотекар Наталія Заремба урочисто зачитала прізвища односельчан, учасників УПА, які зложили своє життя за свободу України. Присутні хвилиною скорбного мовчання вшанували також героїв Небесної Сотні та наших земляків-героїв, котрі полягли в АТО на сході України. На завершення усі спільно виконали Державний гімн України.